Нова порція захоплюючих та цікавих історій. Львівська каскарка Леся Кічура видала вже свою третю книгу. Цього разу письменниця розповідатиме малечі про мандри, що надихало авторку на нові історії, як шукали ілюстратора книжки та чи оцінила дітвора третю збірку. Відповіді на ці запитання знають мої колеги. Вона сяє, як казкова героїня, а її розповіді не залишать байдужими жодного малюка. Львівська казкарка Леся Кічура презентує свою вже третю книгу, а у залі – аншлаг. Дітворі з нетерпінням хочеться чим скоріше дізнатися, про які ж мандри розповідатиме письменниця у нових творах. Сама ж авторка зізнається, своєю книгою хоче спонукати дітвору залишатися допитливою та відкритою до пізнання світу. Основу цієї збірки склали казки, привезені з берегів трьох морів. Саме тому ми назвали цю збірку мандрівними казками. Дуже хочеться, аби діти любили мандрувати, любили пізнавати світ, пізнавати все нове і, власне, у мандрах дізнаватися дуже багато нового і мати нових друзів. Не лише в Україні, а всюди по світу, тому що неймовірно багато можна пізнати цікавинок, якщо ти мандруєш. До збірки увійшло 10 казок. Тут можна відшукати й мотивуючі розповіді. До прикладу, про жабу, яка воліла бути танцівницею, і віра в себе допомогла її мрії стати реальністю. Є тут і екоказки. Зокрема, як море собі шукало мешканців. Або ж про чарівника лісу, якому вдалося порозумітися з деревами. А от заключну оповідь збірки написала вже не Леся Кічура, а її головний критик та водночас натхненник – чоловік. Справжнісінький детектив трапився із пошуком художниці, яка поживила казкових персонажів. Мій чоловік, він такий ще Шерлок Холмс, коли там шукав нетрями інтернету, йому вдалося знайти стару паспортну базу даних, де були просто поштові адреси. І я написала поштового листа від руки. Цей лист вкинула в поштову скриньку перед Паскою, перехрестивши на дорогу, ну, з Божим благословенням, щоб все вдалося. І насправді Катерина його отримала на стару адресу своєї мами, потім мені відтелефонувала і каже, ну, мабуть, я та людина, яку ви шукаєте. Зазвичай серед дітвори гуляє міф, що казкар – це людина з минулого століття. Тому пропустити таку теплу зустріч зі справжнісіньким письменником діти не могли. Я теж часто хочу бібліотеки і хочу подивитись на цю письменницю, щоб читати її книжки. Я люблю казки читати, але це залежно від того, яка казка. Вона цікава чи не цікава. Якщо цікаво, то я люблю читати так. Я люблю читати книжки, але залежно які. І хотілося б поцікавитися, яка ця книжка. Можливо, я її почитаю з великою радістю. Казки від щирого серця творять дива. В першу чергу вони виховують свідоме покоління. Пані Ольга зі своїми синами Артемом та Марком заради презентації книги приїхали до Львова з Бродів. А от історія знайомства цієї родини з казкаркою вас точно здивує. Про пані Лесю почула від вашого телеканалу. Пізно вечором йшов повтор, і так як маю саму маленьку донечку, у мене донечка захворіла, мусила, так щоб не включати світло, включила телебачення і побачила про презентацію першої книжки. Дуже захотіла приїхати. Відтоді між відданими маленькими читачами і Лесею Кічурою зародилась дружба, бо ж хлопцям цікаво пізнавати світ разом із казкою. Які казки любимо читати? Я люблю читати про автомобілі і ще про футбол, і ще книжки Лесі Кічури. А я люблю про різні дивовижні речі читати, я чекаюся динозаврами, і Лесі Кічури казки. Додамо свою першу казку. Леся Кічура написала, коли народила сина, а про власну збірку мріяла цілих 13 років. Тепер у доробку казкарки вже третя збірка. Валерія Паненко, Тетяна Витвінська, Роман Бучко. Правда тут.